це, скажімо так, найгарніша дитина, яка в мене була взагалі з усіх. З усіх, з якими я працювала. Це двомісячне косолоня, якого місцеві врятували із-під обстрілів у Гуляйполі. Його мати загинула, а дитинча евакуювали до Запоріжжя. Його привезли просто у коробці. Причому, що у чоловіка, який перевозив, у нього стався напад алергії, тому що косуля має специфічний запах. І це було досить складно. І перевезення тривало десь 8 годин. Невдовзі Бембі важитиме до 40 кілограмів, нині має 7. У перші дні після евакуації надскладним завданням було його нагодувати, каже Олеся Кулик. Косолонятко приїхало в такому середньому стані, перші декілька днів було дуже складно нагодувати, і він сам не їв. Тобто я годувала його через зонд, годували козиним молочком. Косулі взагалі це такі тварини дуже шокові, дуже стресові. Вони бояться не лише там, я не кажу вже за вибухи, за якісь гучні звуки, а вони взагалі бояться, якщо територія для них страшна. Наприклад, вони побачили собаку, косуля може впасти в шок, вона не буде тікати, і вони лягають. Це такі косулі, це тварини жертви. Тобто вона лягає, вона навіть тікати не буде, захищатися не буде. Нині Бембі перевезли під Київ до притулку для хижих тварин Наталії Попової. Там, за словами Олесі Кулик, є всі необхідні умови. Великий вольєр, велика територія. І у неї є можливості, і вона вже вигодовувала таких тварин. І потім ми маємо надію, що можна буде випустити на волю. Звичайно, лише якщо тварина вже буде повністю здорова, реабілітована і дикою, буде повертатись на волю. Якщо вже цього не станеться, то йому буде просто де жити. Нині у зоозахисниці Олесі Кулик живуть понад 200 тварин. Більшість із них постраждали від військової агресії Росії. Був песик якийсь передової. І він приїхав не жити. Він приїхав, скажімо, ці рани заростити, які у нього від мінометного обстрілу. І він повернувся до хлопців, тому що він завжди казав хлопцям, коли буде обстріл. Він завжди. І потім йшов в окоп. І всі хлопці йшли за ним в окоп. Тому він врятував стільки життів. Олеся Кулик розповідає, багато тварин врятували саме українські захисники. Вони рили окоп і знайшли мишеняток. І вони не могли спати, вони кожні спитали в мене, як робити, як годувати. Потрібно зігріти, а вже потім хлопці віддавали, ось клали коло окопу і слідкували. Тобто гріли, викладали, і через 2 години прийшла мама і забрала 2 маленьких. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.